Генерал на зв'язку, ручне командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, вітаю. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ситуація станом на зараз, за минулу добу, які результати мають повітряні сили у боротьбі з російськими окупантами? Ну, повітряні сили щодня нищать окупантів. За минулу добу, знову ж таки, завдавалися авіаційні удари. Це групові авіаційні удари. 18 таких ударів було завдано у різних, на різних напрямках. 4 склади боєприпасів було уражено. Вірніше, 4 зводні опорні пункти, склади боєприпасів. Також 10 районів зосередження техніки та живої сили. І також 4 позиції засобів протиповітряної оборони було знищено. Хочу сказати, що в початку вторгнення вже понад 3,5 тисячі таких групових авіударів здійснила авіація повітряних сил та армійська авіація. Так само маємо за минулу добу усі сили оборони. Йдеться про таку статистику: знищили 5 панцетів, 4 орлани. А вже 5 шахедів знищили повітряні сили сьогодні. А також знищено буквально на дне кілька годин тому один безпілотний літальний апарат Орлан 10. От маємо такі сьогодні результати за. Угу. А тільки 5 шахедів, якось останніми днями, ну, я помітив, можу помилятися, це може бути суб'єктивний погляд, якось менше шахедів стало фігурувати у зведеннях наших Збройних сил і в зведеннях про те, що вони кудись долетіли. Чому? Їх менше росіяни запускають? Їх менше у росіян в принципі стало? Вони вичікують, накопичують? Ну, на жаль, вони долітають такі окремі, так, але зрештою все ж таки збільшився показник їхнього збиття і збивають менше, тому що, ну, очевидно, немає, так, якщо б були, то, повірте, вони б їх застосовували і надалі. Там впливають ряд факторів, і погодні умови, зрозуміло, що і наявність їхня, і так само їх треба підготувати, довести до місць, звідки їх взагалі запускають. Ну, цього разу, от, допустим, були атаки шахедів цієї ночі з Запорізької області. Це теж треба їх туди передислокувати. Ну, я ще теж сказав, що можливо ще й перемальовують назви, там замальовують крила і пишуть на них герань, як варіант. Так? Ну, і, але головне, що, мабуть, таке ще не налагоджено на постачання в достатній кількості. Те, що перша партія в них була, вони її фактично використали, понад 400 ППЛА вже завдали ударів по Україні. Ну, більшість, зрозуміло, що знищена силами оборони. Пане Ігоре, пане Юрію, хотів спитати, а як настання зими, ви сказали, зміна погодних умов, як це впливає на війну в небі? Хмарність стає інша, вологість стає інша, температура на землі опускається. Як це позначається? Ну, знаєте, є такий термін «нельотна погода». Так, вона впливає як на нашу авіацію, так і на авіацію противника. Зрозуміло, що інтенсивність ударів і взагалі виконання авіаційних завдань може бути зменшена. Втім, є спеціальна метеорологічна служба, яка вивчає, коли саме слід застосовувати авіацію, які є обмеження і так далі, і так далі. Навіть вивчають перельоти птахів. Ну, це така орнітологічна служба, яка дійсно, це які теж можуть бути загрозою для виконання авіаційних завдань. Але авіація буде в будь-якому випадку працювати, що влітку, що взимку, наверху доволі таки холодно, і авіація має цього певні запобіжники. Тому впливати погода не буде. Ну, так, ви маєте абсолютну рацію. І влітку, і взимку високо в повітрі холодно. Але хочеться дізнатися, чи утеплені взимку все-таки наші захисники, ті, які на землі працюють. Готові до зими? Ну, безумовно, готуються різні підготовчі заходи. Перш за все, це мають бути забезпечені одягом військовослужбовців усіх сил оборони. Ви знаєте, що з логістикою достатньо налагоджено у нас в цьому питанні. І автономність, ще раз автономність, повинні бути різні утеплення. Військовослужбовці на передовій знають, яким чином зберігати тепло. Є і генератори, і різні пічки, якими там, власне, хто на передовій знаходиться, там облаштовують для обігріву. Тому що, ну, зима, як би там не було, може бути доволі таки лютою, тому
на передовій все має бути автономне, все має бути для того, щоб наші бійці почувалися більш-менш захищеними. А от метеорологічна служба наша, про яку ви згадували, вона має якийсь прогноз на зиму, якою буде зима? Ну, знаєте, прогнози є на тиждень-два, а от, власне, той, що на місяць, то те щось можна до гороскопу прирівнювати, тому не можна передбачити, якою буде саме зима, хіба що за народними повір'ями, так? Та й то кажуть, що вони останніми місяцями через зміну клімату, ну, останніми роками вже не працюють народні прикмети. Дякую дуже, пане Юрію, що знайшли для нас час. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, був з нами на зв'язку буквально за кілька секунд 9:00. Це означає...